Російські окупанти, окрім Луцька, завдали ракетного удару і по Львову. Як повідомив мер міста Андрій Садовий, рашисти поцілили у житловий будинок. Ракета прилетіла прямо у дитячий майданчик. Дві години тому назад тут, на цьому місці, стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо, точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів діаметр, та навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхньоповерхи всі повиграли, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо, звичайно, масштаби є достатньо великі. Наразі на місці працюють правоохоронці та рятувальники. Також показали жахливі наслідки удару. На відео видно, що у будинку повилітали вікна. Також зайнялася пожежа. На місці дитячого майданчика утворилася кількаметрова вирва.